Знайомтесь, це Андрій Крамар із Франківщини. Чоловік все життя працював будівельником, та війна кардинально змінила його фах. З перших днів повномасштабного пішов в воєнкомат. 24 червня минулого року чоловіка призвали. Нині на ньому не роба, а військова форма. Мені позвонили, сказали, що ти там права, та як ТЦК, чи маєте права, чи маєте то, поки комісія, поки 5-10. Ось. Ну і по дзвінку вечором, то вже був пізній вечір, сказали явитися, і що їдете на Закарпаття, на, ну, тут прикордонники. То було ще бойове злагодження, ми на Житомирщині пробули 3 місяці та на бойовому злагодженні, де було ще навчання. Після тривалого навчання бійці поїхали захищати державну межу на сході України. Андрій розповідає, було нелегко. Довго звикав до звуків, ночей в окопах. Бачити довелося чимало розрух та людського горя. То ніц, порівняно з тими смертями і каліствами, що та війна приносить, розумієте, це тяжко, але ну, треба то робити. Завдання було охороняти позиції, та довелося і прийняти бій. Позиції ми підсилювали на напрямку Володимирівка, Волноваха, Волноваський напрямок біля Вугледара. Ми прийняли бій. Тварюки почали заходити з флангу, і арта ще активізувалася додатково. Вони добре пристріляні вже були. І ті, що не пристріляні, вони так насипали. Прикривали свій наступ прикривали, і вийшло так, що прилетіло так добре. Коли Андрій отямився, зрозумів, що поранений, побачив власну руку. Постраждав під час обстрілу і його колега. Нині, як би не було важко, та Андрій той день згадує з гумором. За плетоноску тримав, по стежці вів, бо ну, довкола все заміновано, там зійти так теж не було дуже такого шансу. Десь було, то знаєте, слизько туди-сюди. Ось, і виходили ми, він вперед сліпий, а я одною рукою його наперед себе вів. Дружина чоловіка Іванна більше доби не могла зв'язатися з чоловіком. Вона відчувала, щось трапилось, та знала, Андрій живий, бо ж обіцяв повернутися. Коли він йшов так на війну, йшов мене захищати, я йому сказав, ти мені пообіцяй, що ти повернешся. Він каже, ну як я можу тобі це пообіцяти, ти знаєш, куди я йду. І ні, ти мені пообіцяй. І він мені пообіцяв, і він повернувся. Так і сталося. Повернувся додому і одразу почав лікуватися. Знайшов протез, пройшов реабілітацію і вже звик до нової залізної руки. Заставило навчитися писати лівою рукою. Не є ідеальний почерк, але, як той казав, поранення – це не кінець життя, життя триває. Слава Україні! Чоловік не впав духом, а він дякує рідним за підтримку, а Богу за життя. І вже знову приступив до роботи. Це є посттехнічного спостереження, де ми спостерігаємо ділянки кордону, охороняємо їх своїм оком, як ти казав, від перетину порушення. Андрій Крамар знає, в цьому світі немає нічого неможливого. Всі негаразди можна пережити. А ворога, переконаний, Україна незабаром здолає. Це жах. Такого не має бути в 21 столітті. Тим більше з тими жахіттями, що вони виробляють. Кожен день, який йде, ми платимо дуже дорогу ціну. І наші люди, і військовослужбовці, і діти, і дітей. Шкода.